Євросоюз поки що не визначився зі спецпредставником щодо Криму. Про це розповів представник України при ЄС Микола Точицький під час онлайн-брифінгу. Він зазначив, діалог відносно Кримської платформи триває. З ініціативою створити посаду спецпредставника по Криму до ЄС звернувся міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що ЄС є добрим партнером України і підтримує країну з самого початку конфлікту. Окрім того, є простір для поліпшення взаємовідносин, бо криза, яку створила Росія, відбувається безпосередньо у самій Європі. Але відповіді щодо спецпредставника Україна поки що не отримала. Точицький висловив особисту думку, що наразі Україна має визначитися з детальним форматом Кримської платформи. Візьмемо участь. Це моя зараз особиста думка. Ми повинні визначитися з форматом учасників. Де це буде, на якій платформі буде відбуватися. Тобто, чи це ОБСЄ, чи це ООН, чи це Європейський Союз, чи це інший формат. Я маю на увазі, де, власне, сама платформа буде, от на яких елементах базуватися. Так? І тоді вже до кінця наполягати на представнику від Європейського Союзу.